Що робити в умовах хімічної загрози? Пам'ятайте одне з найголовніших правил чую сирену, йду в укриття. Дотримання цієї інструкції може врятувати вас і від хімічної атаки. Якщо ви маєте підозри щодо застосування хімічної зброї та перебуваєте у місцевості, де немає сирен, будьте пильними, виявлення невідомих рідин, порошків або випарів, швидка загибель дрібних тварин, раптова недієздатність людей і масові прояви симптомів ураження усе це ознаки хімічної атаки. Якщо опинилися поблизу зону ураження, якнайшвидше залиште місцевість та спробуйте знайти укриття. Намагайтеся зменшити контакт із зовнішнім світом. Запам'ятайте, дихати треба спокійно та повільно, аби якнайменше отрути потрапило в організм. Не їжте і не пити нічого, що могло зізнати впливу хімічних речовин. Дотримуйтеся інструкцій, наданих офіційними джерелами інформації.